Корпорація Northrop Грумен успішно завершила випробування кількох ключових елементів перспективної міжконтинентальної балістичної ракети Sentinel, про що було оголошено на їхньому вебсайті. Тести включали випробування з оптичника та модальні випробування ракети. Отримані дані про структурну динаміку ракети під час польоту сприятимуть зниженню ризику для програми і нададуть інженерним командам змогу вдосконалити конструкцію та розрахунки для досягнення успішних польотів. Випробування зі злету оптічника підтвердили правильність наших модельних прогнозів. А випробування ракетного блоку продемонстрували ефективність ракети в польоті, що допомогло підтвердити припущення та вдосконалити моделі. Ці успіхи дають нам впевненість у продовженні просування у напрямку створення безпечного, надійного та захищеного потенціалу для нації, зазначила Сара Віл Лоубі, віцепрезидентка і керівниця програми Sentinel у компанії Northrop Grumman. Програма Sentinel є модернізацією наземного компонента ядерної тріади Сполучених Штатів і передбачається, що ракета залишатиметься актуальною до 2075 року. Вона має повністю замінити свого попередника Минитман-3, який перебував на бойовому чергуванні з 1970 року. Уряд Сполучених Штатів планує витратити приблизно 264 мільярди доларів на експлуатацію нових ракет. Корисним навантаженням для них буде термоадерна боєголовка w 87 mad 1 У перші роки експлуатації планується використання боєголовок W87-0, а після 2030 року W87-1 ракета буде базуватися у шахтах та складатиметься з трьох ступенів. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, Деталі в описі до відео. Слава Україні!